Завдяки нашій пошті люба посилка в Україні стає довгоочікуваною. Хіба ж так можна? Це ж психологія. Ну, добре.
я подивлюся, і що там? Ой, не знаю, я просто відкрив та й заспокоївся. Що тоді подивлюся я? О, подивись, подивись. Бо мені ця інформація зовсім ні до чого. Ого! Так що? Ага. Це вона собі замовила. Миколу, нашій мамі 58. Для чого вона її? Для чого? Так, да. Приходить вона до жертви. Да. Це ви, каже, можна якийсь 45-й квартири. Натиба! Це ви з 37-й, натиба! Це ти псина тут, а на тобі! Розуміло, для чого? Да. Да, Михайловна?
Я вибачаюсь, так. Зараз міняю, я вибачаюсь, все. Вибачте, у нас вийшла тут помилка невелика. Надюся! Ми це повинні вам ось цю посилочку віддати, а цю наберу там люди. Ага! Це мені теж треба. Тамара, це було не краще.